У сфері туризму листопад та частина грудня зазвичай так зване міжсезоння. В цей період відвідувачів набагато менше, як, наприклад, на новорічні чи травневі свята. А тому екскурсоводи та туроператори мають змогу самі трохи подорожувати, поєднуючи приємне з корисним. А саме ознайомитися з місцями та об'єктами, які заслуговують на увагу і можуть бути цікавими туристу. А тому їх можна надалі пропонувати для відвідин. В рамках програми розвитку туризму та курортів ми організували рекреаційно-гастрономічний, в якому беруть участь представники засобів масової інформації, представники туроператорів і турагентів. І вони сьогодні можуть відвідати найцікавіші місця, де можна скуштувати наші закарпатські екологічні продукти, а також відвідати рекреаційні заклади, де можна оздоровитися. Паралельно організатори заходу прагнуть показати, що Закарпаття привабливе у всі пори року. І, зокрема, взимку наш край може запропонувати не лише відпочинок в горах. Тим більше, що в області є рівнинні регіони, де покататися на лижах не вийде. Крім лиж, взимку можна ще багато іншого запропонувати. Починаючи від цікавих екскурсій історико-культурними об'єктами, власне, закінчуючи гастротурами, екотурами, винними турами. Розпочали свою пізнавальну подорож туроператори та екскурсоводи з Берегівщини, а саме з термальних джерел. Це і не дивно, оскільки цей регіон ними славиться. І тут якраз на недолік туристів взимку не нарікають. А навіть навпаки, щоб відчути контраст і більшу користь від процедур, чимало людей приїжджають саме в холодні пори року. Чи не найпоширеніше запитання туристів, які прагнуть відвідати купальні, хімічний склад води і у боротьбі з якими захворюваннями вона допомагає? По складу, тобто властивості при таких захворюваннях, як опорно-рухова система, артрити, артрози, для зміцнення імунної системи, по неврології йдуть такі захворювання, як неврити, безсоння. Досить активно у нашому краї розвивається і гастрономічний туризм. Фрукти, овочі, місцеві страви, продукти з фермерських господарств та інші смаколики дуже популярні не лише на Закарпатті, а й за його межами. Окрім дегустацій, практично на всіх гастрооб'єктах розкажуть пізнавальну інформацію та запропонують придбати продукти, що сподобалися. Наприклад, у музеї Леквару в селі Ботар вам запропонують скуштувати 6 видів повидла, розкажуть про властивості кожного та технологію їхнього виготовлення. Використовували вони і на хліб просто мастити, і до тістечок додавати. Воно не тече, дуже добре витримує термічну обробку. Можна використовувати навіть у відкритих таких пірогах. Воно не тече зовсім. Ще одним цікавим об'єктом, який відвідали туроператори та екскурсоводи, стала буйволина ферма в селі Олешник. Тут можна було подивитися, як живуть карпатські буйволи, почути історію їхньої появи в регіоні та скуштувати продукти з їхнього молока. Сири, масло та справжню моцарелу, яка виготовляється саме з буйволиного молока. Хоча спочатку вам запропонують екскурсію по фермі. Буйволи дуже тваринки такі специфічні і унікальні. Так? Вони надзвичайно міцно прив'язуються до своїх власників. Період до 7 років дуже важливо, щоб з ними працювала одна і та сама людина, яка планує продовжити своє життя і мати справу з такими хорошими тваринами. Тому що якщо хтось новий приходить, потрібно проходити процес адаптації, який триває до 2 років. Так, це в нас 8 позицій, в кожного своя індивідуальна тарілочка. Ну і основне, головне, це має бути завжди буйволине молоко. Воно дуже корисне. Воно має лікарські властивості. Так, це молоко дієтичне, хоча має високу жирність, але не містить казеїну. І таке молоко корисне людям, які, на жаль, мають проблеми зі здоров'ям. Окрім того, відвідувачі мали можливість завітати на санаторно-лікувальні та розважально-готельні комплекси, які також непогано розвиваються взимку. Щодо вражень, то виявляється, туроператорів ще можна приємно здивувати. Ми все приїжджаємо сюди тільки у літом, коли купається. Зимою, чесно говоря, перший раз. Але тут такі красиві місця. І тепер нікого немає, спокійно можна походити, подивитися, послухати і поспілкуватися із своїми колегами. Я в захваті, тому що так склалося, що ми працюємо з туристами, працюємо цілий рік і не маємо часу дивитися на ті об'єкти нові, які у нас постійно, як гриби, просто виростають. І добре, що зараз міжсезоння, добре, що зараз нема тих туристів, і ми зможемо мати час отак поїхати і подивитися, що нове в нашому краї. Приємно, що екскурсоводи прагнуть розвиватися і надавати якісніші послуги туристам. Це запорука повернення сюди відвідувача, а відповідно і економічного процвітання регіону.